Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТС1 в студії Нелі Янчук. Головні теми випуску. Невизначеність із надрами. Обласні депутати так і не дійшли згоди, хто має користуватися закарпатськими ресурсами. Військові, карпатські ялинки та мати з дитиною. Скульптор Василь Лашин презентував остаточний проект монументу загиблим воїнам АТО. Свято мужності та героїзму. Напередодні Дня захисника України нагородили військових, які брали участь в бойових діях у зоні проведення АТО. Антисепаратистське пояснення, звільнення чиновників та надрове непорозуміння. В Ужгороді відбулася чергова сесія обласної ради. Депутати внесли зміни до програми підтримки комунальних підприємств, освітніх закладів, екологічних та соціальних ініціатив. Спробували обранці розібратися із надрами, розміщеними на території області, проте не вийшло. Так само, як і призначити керівника обласного музею. Всі деталі розповість Роман Сов'як. Дуже неприємно те сталося, що із мого 40-хвилинного інтерв'ю було вихоплено одна фраза, яка ставить під сумнів про українську налаштованість не тільки мене, а всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради. Із таких слів розпочав сесію голова обласної ради Михайло Рівіс. Так він коментував поширене у ЗМІ висловлювання, зроблене в ефірі нашого каналу. Якщо уряд хоче бачити Закарпаття у складі України, вони повинні не забувати, що наш край існує, тиждень тому казав політик. ЗМІ розцінили це як прояв сепаратизму. Зараз голова ради переконує, мав на увазі, що столиця фінансово обділяє Закарпаття, тому закликав їх зважати на нашу область. 1 300 мільйонів на фінансування Івано-Франківщини, дорога Івано-Франківщини, 2,2 мільярди Львівщини і 70 мільйонів на фінансування Закарпаття. Я бажаю своєму краю і процвітання, і тому я буду піднімати на всіх рівнях питання рівного фінансування Закарпатської області з усіма областями. Але хочу вам іще раз сказати, я бачу Закарпаття тільки у складі України. Після цього депутати приступили до роботи. Спочатку погодили зміни до кількох обласних програм, згодом перейшли до призначення. І відразу ж осічка. Багаторічного директора обласного краєзнавчого музею Василя Шебу повторно не призначили на цю посаду, хоча попередньо чоловік пройшов конкурсний відбір. Конкурсна комісія, яка була створена відповідно до наказу управління культури, 5 чоловік цієї складала 9 осіб, 5 чоловік із цієї комісії проголосувало за цю людину. Тому я вас, колеги, дуже прошу підтримати цю людину. Після провального голосування була друга спроба і теж невдала. До речі, управління культури, котре й проводило конкурс, виступило проти призначення переможця відбору. Відповідно до закону про музейну справу, то керівник на даний час не справляється з тими завданнями, які покладені саме в основу. Питання. 75 вік у всіх поважний, чудово, 5 років контракт. Цікаво, що людина 80 років. Скажімо, ну це перший такий аргумент, який навіть не володіє комп'ютерною технікою, все інше, що можна говорити на даний час в сучасному підході в музейній справі. Виникло непорозуміння із надрами, розташованими на території області. Депутати нарікають, тендер на розробку проводять не тут, а в Києві. Проте є шанс вплинути на ситуацію, не дати дозвіл на проведення конкурсу. Для цього потрібно 33 голоси. Депутатський корпус хоче впливати на надра. У даному питанні, яке зараз вийшло на побентонітових плитах, депутати не розуміють ситуації, чому ми маємо віддати питання на Держгеонадра проведення аукціону по даному родовищу. Тим більше, що є негативний досвід використання даних родовищ київськими фірмами. Всі депутати твердять, це треба вирішувати на локальному рівні, а потім самі провалюють голосування і більше до нього не повертаються. Зрештою, родовищ таких ситуацій не було. Питання надання даних надр буде не територіальна громада, не селищна, не районна, не закарпатська, а хтось десь там. Це всі почули, правда? Рішення будете приймати не ви, закарпатці. Рішення за вас будуть приймати. Крім того, депутати за згодою сторін звільнили керівника комунального підприємства Агентство регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття. Та й тут вийшло не без скандалу, адже це підприємство втратило 200 тисяч євро грантових коштів. Все через те, що гроші зберігалися на рахунку у банку Хрещатик, котрий збанкрутів.
Тож зараз основне завдання – повернути кошти і вкласти їх у розвиток Національного парку Синевир. 13 жовтня набрав чинності закон, який скасовує необхідність купувати ліцензію на оптову торгівлю вином, виготовленим з власної сировини. Зроблено це, аби відродити місцеве виноробство, збільшити обсяги виробництва невеликих компаній та створити нові робочі місця. За інформацією Міністерства аграрної політики і продовольства, в Україні налічується близько 1500 господарств, які культивують виноград. З них не більше 100 виробляють вино або виноматеріали легально. На хабарі 1600 євро затримали старшого інспектора митного посту на українсько-словацькому кордоні. 42-річний митник організовував злочинну схему по імпорту цінностей без сплати обов'язкових платежів. За надання таких послуг він вимагав неправомірну вигоду від учасника бойових дій. Затримали хабарника оперативники Нацполіції та слідчі військової прокуратури. За фактом корупційної діяльності відкрито кримінальне провадження. На даний час митника затримано. Оперативники управління захисту економіки перевіряють причетність інших працівників митниці до корупційної діяльності. В обласному центрі презентували проект монумента, присвяченого військовим, загиблим у зоні АТО. Ідея створення меморіалу виникла минулоріч, а в липні цього року вже назвали автора найкращого проекту. Ним став скульптор Василь Олашин. Пірамідальна композиція символізуватиме карпатські ялинки. На них будуть розміщені рельєфи, що зображатимуть життя військових від народження аж до війни. На передньому плані буде стояти фігура матері з дитиною на руках, які також символізують батьківщину, продовження життя та нових захисників. Присутні на презентації учасники АТО висловили побажання щодо встановлення пандуса, аби люди з обмеженими можливостями також мали змогу піднятися до монумента. Автор проекту пообіцяв врахувати всі пропозиції. Ну, на рахунок допрацювання, вдосконалення, воно буде проходити, мабуть, до того часу, поки не відкриємо. Змінилося те, що вже готовий проєкт, а це вже конкретні розміри, конкретні матеріали, вже все-все розраховано. Так що ми лише чекаємо експертизу, яка затвердить цей проєкт, нам дасть дозвіл для будівництва, бо без експертизи ми не можемо далі йти. Робота проводиться паралельно, уточнюється тема рельєфів, ескізи робляться, моделі, йде підготовка до творчої роботи. Всі інші роботи, там будівельні, ще йде вияснення, місто підключається, буде розширено благоустрій. Так що робота у цьому напрямку ведеться, і я думаю, що все буде нормально. Ті пропозиції, які були від керівників і представників громадських організацій, учасників АТО, вони враховані, бо він насправді після того, як навіть вже переміг в конкурсі цей проект, там багато відбулося змін, і вони в основному нас влаштовують, тому що ті побажання від простих солдат, які воювали в зоні АТО, вони враховані, і як на мене, вони враховані повністю. Я думаю, що всім учасникам АТО цей пам'ятник сподобається. Ну, в своїй більшості. Скульптор зауважує, часу на виконання всіх робіт обмаль. Однак, якщо перешкоди не виникатимуть і фінансування дороговартісних матеріалів буде вчасним, то звести і презентувати готовий монумент планують вже наступного року. А саме 14 жовтня – в День захисника України. Аби вшанувати українських військових, в Ужгородському вищому комерційному училищі провели урок мужності. До виховного процесу долучилися і солдати строкової служби 15-го гірсько-піхотного батальйону, що дислокований в Ужгороді. Любов до батьківщини та відданість вітчизні для них не просто слова. Вже втретє учні національно-патріотичного гуртка та викладачі училища проводять зустріч з військовими. І хоча в навчальному закладі більше дівчат, ніж хлопців, урок мужності для них – ще одна можливість усвідомити, заради чого віддають свої сили, а часом і життя, військові. На думку жіночої половини, солдати – це уособлення мужності, і у них більше патріотизму, ніж у звичайних хлопців. В першу чергу цей урок адресований їм. Найбільш дієві, найбільш результативніші заходи для національно-патріотичного виховання нашої молоді. Зустріч пройшла під девізом «Герої не вмирають, бо куля душі не вбива».
Студенти підготували для військовослужбовців вірші та пісні. Ці сцени лунали слова подяки та віри у пробудження нації та її патріотизм. Солдати-строковики, в свою чергу, розповіли про себе, свої будні та плани. Прослужив вже рік, ну, як би мені сподобалось. І я вирішив для себе, ну, якби продовжити себе в цій військовій справі. Срочна служба, вона сама по собі, вона просто міняє психологічно. Тобто, допустимо, я там ушов, до того, як ушов в армію, я був одним, а вернулся уже, как бы сам стал немножко другим человеком. Оно просто начинаешь больше ценить семью. Патриотом нужно быть, но нельзя переступать границы. После армии чувствую себя мужественным человеком. Армия – это другий дім, и, ну, багато находится спільних, чого спільного з ними, дружба і все-таки підтримка. Так само, коли, як ми були в Десні, багато чого пізнаєш в собі. На думку викладачів училища, сьогодні настав час, щоб українська молодь чітко окреслила свою позицію щодо розбудови та захисту української державності. Патріотизм, духовність, любов до родини та рідної землі – головні пріоритети у вихованні молоді цього навчального закладу. А подібні зустрічі з військовими – це приклад того, як в наші дні відбувається військово-патріотичне виховання. Свято мужності та героїзму. Напередодні Дня захисника України нагородили військових, які брали участь в бойових діях у зоні проведення АТО. Відзнаки отримали як представники різних підрозділів Збройних сил України, так і волонтери, які впродовж 3 років всіма силами допомагають захисникам. Собирали продукти для солдатів, одежду для солдатів збирали, ну, кошти. Ну, коли що у нас виходило. Це як обов'язок якийсь. У мене 2 старших сина є, В'ячеслав і Валерій. І я думала, вони можуть там же бути. Я як мама, я обов'язково мусила це зробити. Були і обстріли, і ми бачили в Збройних силах і поранених, і загиблих військовослужбовців. Слава Богу, я своїх військовослужбовців привів всіх живими. Якщо дружина або мама мене, скажімо так, зрозуміла, що я готовий бути військовослужбовцем, значить вони мають миритися з тим, що я їду захищати свою батьківщину. Я призиваю всіх військовослужбовців, щоб ніколи не зраджували і їхали туди, там захищали і виконували свій обов'язок. Свято «День захисника України», запроваджене у 2014 році, співпадає з 2 іншими – Покровою Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. З 2015-го 14 жовтня стало неробочим днем. Позитивним чи мінорним є це свято, ми вирішили запитати в ужгородців. Ну, звісно, це треба святкувати, тому що це українське свято. Нехай як свято державне і вихідний день воно було введено недавно, 14-го року чи 15-го, але це виключно українське свято. Воно поєднане і веселе, і сумне з огляду на ці події, що відбуваються зараз в Україні, більш сумне, ніж веселе. Хороше, тільки погано захищають Україну, хорошо захищають, тільки до них погано ставляться. Враховуючи ті події, які тепер відбуваються, звичайно, що це свято сумне, ну, свято. Тобто ми не можемо не думати про те, що відбувається у нас на Донбасі і таке інше, що гинуть наші хлопці. От. Так що це, скоріш, не свято якесь веселе, а просто це дань пам'яті і вшанування захисників вітчизни. Ну, з однієї сторони веселим, а з іншої не дуже, тому що у нас йде війна і кожен день гинуть хлопці або дістають поранення. Так що. Я вважаю, його треба відсвяткувати і, ну, подарити майбутнє, ну, нашим воїнам, можна так сказати, наснаги і впевненості, що наша країна переможе. Але, в принципі, треба шанувати пам'ять всіх і пам'ятати, що треба захищати вітчизну. В Ужгороді презентували книгу «Музей народного життя» Володимира Микити. В ній представлено репродукції творів художника, його біографія та фотоальбом із творчого життя митця. Це 3-й музей одного художника в Ужгороді. Звів його майстер власним коштом понад 10 років тому.
На двох поверхах невеликої споруди розміщено твори різних періодів творчості художника, але далеко не всі, які він би хотів виставити. Кожен, хто перегляне альбом, зможе глибше зрозуміти великого майстра. У мене в музеї всього десь приблизно 1/3 або 1/4 частини виставлено робот, то періодично мусить робити експозицію, міняти експозицію. Це я спалююся у процесі роботи. Я найбільше даю своїх чувств іменно для цих дітей, творчих дітей. І мені до плечу є якісь роботи не вдома. Майся віду вже Нелем, що в моєму музеї, якщо не у нас, вдома в Закарпатті. Це вдруге ми видаємо книгу, альбом про творчість Володимира Васильовича, і працювати з ним надзвичайно цікаво, тому що це високоінтелектуальна людина. Я намагалася взагалі поменше говорити і побільше слухати Володимира Васильовича, тому що в його словах бувають настільки філософські думки, що їх просто треба тихесенько ловити. На цьому завершуємо. В студії для вас працювала Неля Янчук. Дякую, що цей вечір ви були з нами. Бережіть себе.